4953 тисячі учасника АТО зі всієї області звернулися із заявами про надання земельних ділянок, які їм гарантовано законодавством. Про це повідомляють в головному управлінні Держгеокадастру в Запорізькій області. І лише 3216 з них отримали дозволи на розробку документації із землеустрою щодо відведення земельних наділів загальною площею майже 4 тисячі гектарів. Процедуру оформлення земель у власність на території Запорізької області вже завершили 443 учасники АТО. Як зазначають у Держгеокадастрі, Поточному році кількість земель, зарезервованих для військових АТО, значно зросла. Так, на кінець 2015 року площа вільних земель в області становила майже 2 тисячі гектарів. А станом на 1 березня 2017 року їх кількість дорівнює понад 4 тисячі гектарів. Такі цифри є результатом проведення операції урожай 2016 Внаслідок якої було проведено низку заходів, під час них землевпорядники виявили земельні ділянки, що не використовуються чи використовуються не за цільовим призначенням. Після приведення до ладу відповідної документації такі земельні наділи були зарезервовані для воїнів АТО.